приїхали до славного міста Чернівці. Ми приїхали продовжувати нашу акцію і приїхали в тому числі боротись за права чернівчан. Тому що є два міста в Україні. Це місто Київ, де не хоче партія регіонів оголошувати вибори, тому що знає, що вона їх програє. І це місто Чернівці, де так само партія регіонів відмовляється вкотре оголосити вибори мера міста Чернівці, який був незаконно знятий, але який був обраний Чернівецькою громадою депутатом Верховної Ради України. Мета нашої акції – це відставка президента Януковича, мета нашої акції – це зміни в країні. І мета нашої акції – це захистити також права чернівчан і городян. Права на те, щоб мати свого мера. Так само, як немає мера в місті Києві, треба, щоб у місті був порядок. І ми впевнені, що якщо в місті Чернівці буде висунутий єдиний опозиційний кандидат в мери, як і по місту Києву, то перемога буде за опозицією. Зміни в країні можливі тільки тоді, коли опозиційні сили єдині. І ми на цій акції демонструємо свою єдність. І саме тому абсолютно зрозуміло, що партія регіонів вирішила зараз спробувати провести закон про вибори президента України, відповідно до якого вибори президента України вони будуть пропонувати провести в один тур. Вони думають про те, що опозиція буде роз'єднана, що опозиція буде йти 3, 5, 10 колонами, і це таким чином дасть можливість Януковичу втриматися в кріслі. Не вдасться. Опозиція буде єдина, і вона є сьогодні єдина, і ми демонструємо це на наших акціях. Як тільки три опозиційні сили оголосили про початок акції «Вставай, Україно», яка передбачає такі велолюдні заходи по усіх обласних центрах, по цілій державі, як моментально влада через своїх контрольованих політологів, соціологів, придворних представників засобів масової інформації почала розпускати чутки про те, що, мовляв, щось не так опозиція робить. Не туди вони йдуть, не так вони закликають людей. Взагалі в нас жити добре, всі люди задоволені тим, як організоване життя в українській державі. Для чого їм виходити на вулиці? І насправді ці кроки влади якраз і задемонстрували, що влада боїться. Влада боїться не просто активної опозиції парламентської, яка, до речі, як ви, напевно, звернули увагу, вже є зовсім іншою, ніж це було раніше. Вона є більш дієвішою. Тим більше нам вже вдалося, незважаючи на дуже складну ситуацію у Верховній Раді України, вирішити декілька дуже надважливих питань. Але влада основне боїться людей на вулиці. Влада основне боїться протесту. І тому основне завдання наших заходів, акції «Вставай, Україно», полягає в тому, що ми оголосили національну мобілізацію. Ми закликаємо людей до боротьби проти цієї бандитської влади. Усвідомлюємо, що не тільки наша активність в парламенті може принести позитивний результат. Нам потрібна підтримка громади. І тому на тих заходах ми очі в очі спілкуємося з українцями, питаємося їхньої думки, чи правильно діє сьогодні парламентська опозиція, чи вірні наші кроки по питанню персонального голосування, по питанню української мови у Верховній Раді України, по питанню знищення тушкування в парламенті. І коли ми чуємо ствердні відгуки, коли ми чуємо, що люди підтримують ці наші кроки єдиної сьогодні опозиції в парламенті, ми розуміємо, що ми на вірному шляху і будемо далі боротися за права українців. Акція має завершитися 18 травня, в День Європи, на одному з найбільших майданів Києва. Це буде великий марш вулицями столиці, це буде велелюдне віче в українській столиці. І сьогодні, приїхавши в Чернівці, ми не тільки будемо говорити про проблеми державні, про проблеми чернівців, ми ще й будемо закликати людей підтримати нас у наших акціях. Але зразу хочу сказати, що 18 травня боротьба не закінчиться, вона буде продовжуватися. Але оці мобілізаційні заходи, які ми проводимо зараз впродовж отих 2,5 місяців по всій Україні, вони дадуть дуже хороший ґрунт для підняття революційної активності українців в майбутньому. Акція «Україна, вставай» посилює єднання опозиції з громадою України, з громадами в всіх містах. І саме відтепер всі люди в Україні, які готові боротися з діючим режимом, які хочуть боротися з режимом, розуміють, що вони не самі, що вони не тільки на кухні можуть висловити свою незгоду, але один за одного вийти на вулиці і разом з опозицією змінити ту ситуацію, яка сьогодні є в Україні.